Телеканал КРТ представляє я сама повернулася з війни. Я була на двох війнах. Я знаю, що це не легко. Це знає моя родина. Я можу говорити про це відверто. Я буду сьогодні говорити з вами про це відверто і хочу відвертості такої самої від вас. Я хочу пояснити людям, що коли ми говоримо про посттравматичний синдром, ми більшість з нас, дивлячись телевізор, уявляє таку собі картину: от Атошник, учасник бойових дій, учасник війни. Ми завжди думаємо, що це сильні чоловіки. Але насправді це далеко не завжди бувають професійно підготовлені люди до війни. Чому так сталося в нас в Україні? Тому що в 2014 році ми пам'ятаємо довгий шлях реформування збройних сил України від строкової служби, і про це ми ще будемо говорити до контрактної армії професійної, про яку нам говорили. Але коли е, страпилося лихо, то пішли захищати Україну люди, які... Не були далеко підготовлені до військової служби. Вони не навчалися дуже часто, зачасту це були молоді хлопці або старші чоловіки, які не проходили професійний профідбір, яких не гартували в умовах бойових навчань десь на полігонах, які не знали, як це буде відбуватися насправді, та навіть тих, що готували, не завжди були готові до того, що дійсно люди умирають на війні, навіть до такого простого елементарного факту. Коли люди поверталися, коли люди йшли ще тільки на війну. Пояснюю, що в нас от наклався такий момент, що не всі були до цього готові. Коли люди почали повертатися, кожен повертався з своєю дуже важкою долею. Я до 2014 року вже була і брала участь в миротворчій місії, так названій, так в Іраку. Тобто, це була війна 2003, рік 2004 тисячі А війни в Іракі ми пам'ятаємо, почалися такі дуже потужні з 2001, го в 2003 му була друга хвиля. Я стикалася з тим, як виглядає війна. Я розуміла, що насправді вона ніколи не буває ні чорною, ні білою. Тому в 2014 році я вже була більш морально підготовлена. Але коли я повернулася з першої війни, дійсно в мене був посттравматичний синдром. Я не боюся цього сказати, пішла в запой десь тижні на два. Можливо, дико буде це комусь чути, але не сприймайте зараз мене як жінку, тендітну і з точки зору моралі гріх пити. Ні, насправді це дуже багатьох людей захисна реакція. Головне це вчасно з неї вийти. Тому що ти можеш почати захищатися від цього світу. Ти повертаєшся із світу, де ти бачив голу правду, а повертаєшся в світ, який далі живе лицемірством і полумірами, де тебе мало хто розуміє. Мало хто може зрозуміти, чому ти бачиш речі по-іншому. І тому людині хочеться якось захистити. Піти якось в себе. Дуже часто, самий прямий вихід з цього це, на жаль, спиртні напої, да? тобто бутилка. І багато людей, які повертаються із бойових дій, це переживають. Головне, як ти з цього вийдеш. Вийдеш ти сам, допоможе тобі надійний, добрий друг, допоможе тобі твоя родина, любляча дружина, діти, чи допоможе тобі в цьому психолог, реабілітолог. Е, ми знаємо, що це навела один із таких простих прикладів. Звичайно, є більш затяжні приклади і більш важкі травми людей. І е, коли можемо розглянути ситуацію в світі, як з цим справляються, ми можемо сказати, що звичайно ж в світі постійно відбуваються війни. Е, кожна країна підходить до людей, які повертаються з війни е, з своїм підходом, тому що це в будь-якому випадку категорія ризику. І е, тут я б хотіла поговорити про те, як допомагають які країни, ми будемо з вами це обговорювати в сюжеті продовж. але почнемо напевно з України. В Україні це було переведено довгий час на волонтерство, як допомога армії, навіть як сама армія, це були просто волонтери Збройним силам да, добровольці. Потім це було як волонтерство е, жінок, е, якихось небайдужих людей, в основному, да, в основному жінок і дуже багато чоловіків, е, які їхали на фронт, везли волонтерську допомогу. От ми звикали до такого підходу, коли почали повертатися хлопці з війни. Е, а ми пам'ятаємо, що перша хвиля, яка пішла захищати державу, вона попала під мобілізацію. Мобілізація була введена з 2014 року і е, дуже довгий час вона була безстроковою, практично тільки в 2018 році, якщо я не помиляюся, чи в 2017-му, в сімнадцятому. Е, нарешті відмінили е, положення про безстрокову мобілізацію, і хлопцям дозволили повернутися додому. Тобто, виходить хлопці на фронті безперервно, пробули перша хвиля, пробули три роки, три роки і більше. Це дуже великий час, насправді дуже великий час. І от коли вони почали повертатися, вони почали натикатися знову ж таки в першу чергу, скоріш за все, на волонтерську допомогу людей, які намагалися чимось підтримати тих, хто повернувся з війни. Але чи могла бути волонтерська допомога професійною допомогою, тобто професійною психологічною допомогою, яка потрібна воїну? Не завжди. Звичайно ж, можливо, кожному хлопцю хочеться, щоб гарний, добрий жіночий голос втішив його, пожалів, але це не зовсім. Правильно, це не зовсім та допомога, яка потрібна людині, коли людина повертається з фронту. Якщо ми будемо дивитися до підходу інших країн, то я хочу познайомити вас напевно з тою реабілітаційною допомогою, з якою стикалося дуже багато наших військових і з якою навіть стикалася я, коли була повернулася з російського полону. Це американський підхід до даної ситуації. У них це дійсно поставлено на державний рівень. У них не просто це психологічна допомога і реабілітація учасників війни. У них це ще постійна аналітика і збір інформації. Вони, надаючи допомогу кожному індивідуальному воїну, збирають інформацію про психотипи людей, збирають інформацію про поведінку ворога. Тобто це постійна така от безперервна розвідка, яка добуває з людини інформацію для того, щоб потім скласти ту картину, яка буде впливати в подальшому на соціальний спектр життя країни. І це дійсно дуже важливо, тому що соціальний спектр життя країни це якраз те, що ми зараз побачили, те, що ми бачимо часто в новинах. Коли нам говорять, атошник підірвав, людина зробила те-то те, -то -те да, там замінував міст. Ми якраз стикаємося з такими речами, які потім відображаються, скажімо так, на кожному українцю і можуть бути дуже ризикованими в будь-якому місці про цей прояв, і це може нести дійсно загрозу багатьом людям. Але чи треба боятися при цьому людей, які повернулися з війни? Звичайно ж ні. По перше, їм треба бути вдячними все ж таки. Люди не боялися або ж що й боялися, то все одно ризикували життям і віддавали його за свою країну. І тому, коли я дивилася на підхід США, вони вичисляють потенційного ворога. Вони спілкуються із. Тими, хто був на війні, особливо їх зацікавив взагалі українська ситуація зараз. Було дуже багато психологів, які приїжджали з США, надавали допомогу нашим хлопцям з одною метою зібрати інформацію про потенційного ворога Російську Федерацію. Їм це було потрібно для того, щоб розуміти, як буде воювати солдат армії США, якщо раптом буде війна з Росією.